один раз человек помог, у него получилось побуждение какое-то, он помог кому-то, и он уже волонтер. Да, он волонтер, но больше честь и хвала тому, кто это системно делает, и кто организовывает вокруг себя людей, которым помогает стать волонтерами. Каждый родитель, приобретая тетрадь, ручку, рюкзак для своего ребенка, мог сделать то же самое для ребенка, у которого родителей нет. Часом почав розуміти, що я можу давати щось більше, не тільки брати, але щось давати. І вже за місяць, півтора, ми вже організовували свою конференцію з бюджетами там, 150 тисяч гривень. Волонтери – це звичайні люди, і вони роблять свою волонтерську роботу не задля винагороди, а задля себе і задля користі суспільства. Проте інколи їм приємно, коли їх також винагороджують, коли їх як визнають. Волонтерство для мене – це моє життя з самого дитинства, бо я народилась в багатодітній сім'ї, у нас п'ятеро, і тому я вважаю, що волонтерство – це стиль життя. Ми розуміємо, що нашій державі дуже тяжко, і саме молоді люди, волонтери, мають піднімати нашу країну. Дякую всім людям, які допомагають мені в цьому. Нас чекає прекрасне майбутнє для України, тому що є волонтери. Потому что есть такие организации, которые помогают делать мир этот лучше. Человек с образованием, с пониманием, но, возможно, без должной заботы родительской, это возможность обеспечить его будущее. Если ты что-то делаешь для людей, просто так, без грошей, без ничего, оно все повертается. Повертается в 200-кратному розмірі. Можете прийти на церемонію нагородження волонтерів, долучитися до цієї діяльності, а також виказати свою подяку волонтерам, які роблять багато корисного для країни. Я запрошую всіх приєднатися до церемонії нагородження волонтера року 2013. Приходите на церемонію награждения «Лучший волонтер 2013 года», который будет проходить этим летом в Києві. Тож, якщо ви хочете зустрітися з неймовірно цікавими людьми, зустрінемось з вами на фіналі конкурсу «Кращий волонтер 2013». До зустрічі! Приходите на церемонію награждення 2013 года. Это концентрация позитивных мыслей, это констатация позитивных деяний, это то место, где заряджаєтесь енергією і захотите помогати людям. Волонтерство – це як той двигун, який постійно підживлює твої внутрішні батарейки. І якщо тобі правда цікаво, що відбулося в 2015 році, і хто стане волонтером року, приходь на церемонію нагородження.